Доброго дня, друзі! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу розповісти про те, що трапилося зі мною нещодавно в Мюнхені, щоб ви знали, як потрібно або як не потрібно поводити себе в такій ситуації. Що ж, давайте почнемо. Приїхала до мене у гості мама з сестрою, і я вирішила їм показати Мюнхен. Ми взяли автівку, поїхали до міста, зі мною була моя донька, сестра та мама. Ми приїхали, і там була не широка вулиця. І з правого боку я побачила парковку. Як ви знаєте, то у місті взагалі проблема з паркуванням, але мені пощастило, це був не такий вже завантажений день. І я припаркувалася біля невеличкого магазину, який там був поруч. Я купила собі талон на парковку і пішли ми гуляти. Коли ми погуляли, повернулися до машини, сестра сіла у автівку відразу, мама сказала, я хочу ще щось там подивитися в магазині, який був тут неподалеку від нашої автівки. І я з дитиною, яка вже на той час задрімала, ми стояли біля автівки, чекали, поки мама повернеться. Я не хотіла її турбувати до того, і вона просто у візочку спала. І тут я спостерігаю наступну подію. Значить, моя автівка стояла на цій парковці найпершою, і позаду мене було якраз ще одне вільне місце. І далі стояли вже інші машини. І бачу, як автівка хоче припаркуватися на це місце, яке позаду мене. І я розумію, що там місця небагато. Я стала з крайнього правого куту своєї автівки, щоб наблюдати, що, як вона буде паркуватися. До того ж, машина була довга, і за кермом була жінка. І ось вона паркується, як я вже сказала, що вулиця була не широка, і машин було вже багато, тобто рух був дуже оживлений, і, значить, вона намагається дуже швидко стати на це місце. І в неї не виходить. Вона і так, і сяк намагається якось там викручувати цей руль. І я бачу, що вона, значить, становиться задом. Далі під'їжджає до моєї автівки і, звичайно ж, її дряпає. Вона дуже близько під'їхала, вона її потряпала. Я, звичайно ж, перше, що кажу, що ти робиш? Я їм помахала, там я не пам'ятаю вже конкретно. Вона мені щось там гиркнула, що я знаю, що я роблю. За кермом була афганістанка чи пакистанка, я не знаю, чи має це значення в даній ситуації, але вона в мене в'їхала. Але так на своє паркомісце не стала. Вона знову вирулює назад, виїжджає на вулицю і знову намагається зробити той самий маневр. Вона становиться і знову штовхає мою машину. Я, звичайно, вже достаю свій телефон, починаю все знімати. Вона стала отак от поперек і почала на мене кричати, що ти там робиш, ну я так зрозуміла. Поза склом не зовсім чутно, що вона там гиркала, але щось вона там махала. Я зняла, що вона зробила першого разу. Далі я обійшла її машину, зняла її номерні знаки, тому що я думала, що вона зараз валить. Чесне слово. Вона щось на мене покричала, погирчала. Я вимкнула камеру, підходжу до моєї машини. І за той час, поки я дійшла з задньої сторони її машини до своєї автівки, моя сестра каже, що був третій поштовх. Ви розумієте, ця краля, вона в мене тричі в'їхала. В'їхала, залишила подрябини, далі вона аби як стала на своє паркомісце, одним колесом заїхала на бордюру, вийшла та пішла. Вона звалила просто, вона зі мною не захотіла розмовляти. Я чекаю, у неї залишилося відкрите вікно. Значить, я її чекаю, думаю, ну чимало, вона там пішла за своїм чоловіком, зараз його покличе, ми з ними будемо зателефонувати поліції. Я зателефонувала поліції, я розповіла їм всю ситуацію, вони сказали, ну чекайте, чекайте. Значить, щоб ви розуміли, моя сестра чекає, мама вже повернулася з магазину, моя донька вже прокинулася. І я чекаю на вулиці. Я посадила її в автокрісло і чекаю поліцію. Я ж думаю, вона зараз раз-два і приїде. Чекаю, вибігає ця мадам, яка мене штовхнула.
вона виходить, закриває свою хвіртку і звалює назад кудись. Думаю, ну клас, добре, проходить, я не знаю, хвилин 20. Я чекаю, нікого немає. Я телефоную знову поліції, кажу, ось така-така ситуація, сказала там їм номер моєї автівки, сказала адресу, за якою я знаходжуся. Вони кажуть, ну, якась там аварія була на автобані, чекайте поліцію, ми не знаємо, скільки це може зайняти. Я чекаю, вже розумію, що пройшла година, і мені вже зовсім не хочеться нікого чекати. Я змерзла, дитині дуже якось неприємно також сидіти в автокріслі, вийти погуляти нема де, і вже всі стомлені, всі хочуть їсти, але я свого таки добилася. Я дочекалася поліції, приїхала дуже люб'язна пара з чоловіка і жіночки, я не знаю, чи були вони парою, як я сказала, але приїхала чоловік та жіночка, і, значить, жіночка почала випитувати про цю ситуацію в мене, а чоловік розмовляв з цією пакистанською чи афганістанською жіночкою. Забула сказати, що виявилося, що вона працює в цьому ж магазині, біля якого ми стояли. І коли вони спросили, де володар цієї автівки, яка мене стукнула тричі, я їм без питань показала, де вона зараз знаходиться, і, звичайно ж, пересказала всю цю історію з самого початку. І, значить, що відбувається далі? Вони в мене зібрали всі необхідні дані, взяли мої документи на машину, страховку, мою адресу. До речі, паспорта в мене з собою не було, їм було достатньо українського посвідчення. Тому така от ситуація трапилася, і вони мені нічого не сказали за те, що в мене не було паспорта, так, з посвідкою, що я тут легально перебуваю, та і взагалі, що я тут перебуваю, так, закордонного паспорту в мене не виявилося з собою. Отже, вони все у мене зібрали, вони з нею побалакали, потім цей чоловічок пішов в свою машину, взяв якусь там рулетку, щось повиміряв. Вони мені сказали, що потрібно зробити фотографії, тому що коли такі незначні пошкодження, вони фотографії не роблять, а нам самим потрібно зробити ці фотографії, щоб потім просити якоїсь компенсації у страхової компанії. Тож, в мене всі ці фото вже були до того, я все їм показала, розказала, я молодець, я, в принципі, все зробила, що від мене залежало. І ось вони там виміряли, показали, там була краска на її автівці від моєї. Тобто, все начебто завершилося, після цього вони сказали, що я повинна їм перетелефонувати трохи пізніше, увечері, щоб вони мені дали номер справи, яку вони відкрили. Значить, і відпускають мене. Я саджусь за кермо, і я розумію, що вона стала таким чином, що в мене зовсім немає місця, щоб я виїхала. Я виходжу з автівки, підходжу до поліцейських, які з нею ще щось там балакали. Вона дуже нервувала, вона якось кричала навіть на поліцаїв, але то таке. Значить, я виходжу, кажу, в мене мало місця, від'їжджай. Попереду в мене також нема куди вирулити, тому що там забор є і бордюра. Ще й дерево стоїть. Я кажу, мені потрібно місце, щоб виїхати. Значить, вона сідає в автівку і щось там робить, не знаю, від'їжджає, не від'їжджає. Тут мені мама ще щось там починає розказувати. І я бачу, поліцейський дає мені сигнал, що я можу їхати. Я дивлюся, і мені начебто вона нікуди і не ділася. Але я думаю, ну, мало що, я вже сама нервова трошки, так, я вже хочу додому, я вже втомилася. І якщо мені поліцейський дає сигнал, що я можу їхати, то, ну, хай воно і так. І що ви думаєте, я здаю назад і, ну, врізаюся в неї.
так. Я не знаю, що то вплинуло, чи то жінка за кермом, чи то українка за кермом, чи має це значення, чи ні, але ну, от я в неї в'їжджаю. Ви б бачили її обличчя, вона була така задоволена, вона витягує свій телефон, починає знімати вокруг, довкола, вона починає там танцювати, у неї вже настрій змінився, вона щаслива, що я в неї в'їхала, розумієте? І я потім зрозуміла, чому вона така була щаслива. Я виходжу з автівки, я здала знову трохи вперед, щоб я розуміла, що я їй завдала. Виходжу зі своєї автівки, поліцейські були просто в шоці. А я кажу йому, я спокійна, я нормальна, я адекватна, твереза. Поки що. Я виходжу, кажу, що я зробила? Він каже, ну, на мій погляд, нічого, начебто тільки знак заділи. Я думаю, ну і ладно. І дівчина мені каже, зробіть фотографії, зробіть ще раз фотографії, що ви нічого не завдіяли, нічого не завдали. Я роблю знову фотографії, тільки потім я зрозуміла, що ці фотографії були неналежної якості, але маємо, що маємо. Я зробила фотографії, кажу, все, я поїхала, і мені вже був по цимбалах той забор та бордюри, я просто вперед виїхала, перепрыгнула через той бордюр, і поїхала з цього місця, і, чесно кажучи, всю дорогу додому я просто потім сміялася з цієї абсурдної ситуації. Розумієте, яка реально абсурдна ситуація, наскільки ці поліцаї були в шоці. Ой, ладно, день закінчився, я приїхала додому, все про це розповіла чоловікому, бабусі, всім, кому могла, розповіла, тому що мені потрібна була підтримка, і я хотіла вже якось скинути цей тягар, тому що мама в мене теж така трошки була нервова, вона перенервувала, вона перший раз у Європі, вона не знала, як реагувати, і ну, якось це така ситуація була напружена. І наступного дня я десь о 12:00 зателефонувала поліції, попросила в них номер справи. Вони мені дали обидва номери, і з цими номерами я вже зверталася до страхової компанії. А оскільки страхова компанія мені її була невідома, то я звернулася до своєї страхової компанії, щоб зрозуміти, що мені треба робити. Страхова компанія мене ласково послала, сказали, що це не їхня справа, ми повинні звертатися в страхову компанію цієї жіночки. А я то не знаю страхову компанію цієї жіночки, я передзвонюю до поліції, кажу, дайте мені тільки страхову компанію, і мені якось потрібно зв'язатися. І вони кажуть, що ми не маємо права це передавати, значить ваша страхова компанія повинна цим займатися. І ми як дурачки, ми знову звертаємося до нашої страхової компанії. А на цей час, виявляється, ця фрау, яка в мене тричі в'їхала, описала ту ж саму ситуацію у нашій страховій компанії, але в точності навпаки. Вона сказала, що я паркувалася, що я в неї в'їхала, що я її, я не знаю, там подряпала, поцарапала, але це навіть фізично неможливо з того ракурсу, з якого вона це зробила. І до того ж є поліцейський протокол. Ну, то добре. Мені зателефонувала дівчина з моєї страхової компанії і запитала мене, що? Розкажіть мені, що там трапилося. Я ж починаю розповідати все з самого початку, кажу так і так, і оце, знаєте, як якийсь рекордер, який на рапіті. Ой, знову я їм розповіла цю ситуацію, кажу, ну є поліцейський протокол, в мене є фотографії з часом, де точно видно, що вона це зробила першою, ніж я могла там щось завдати їй. Ну і так далі. І тільки після цього ця фрау з нашої страхової компанії мені дала якийсь номер, до якого ми можемо звернутися, щоб дізнатися, де застрахована та машина. Я телефоную за цим номером, вони працюють 24/7. Сказала їм номерний знак цієї фрау, яка в мене врізалася, і вони мені вже без питань дали, значить, назву цієї страхової компанії. Але є ще один нюанс, що вони не розмовляють англійською, і мені довелося просити німців, щоб вони допомогли мені зателефонувати їм.
Врешті-решт я дотелефонувалася до її страхової компанії. Виявилося, що вона вже попередила і свою страхову компанію, що таке сталося, але знову ж таки я по всьому винна, так? І я заново їй все почала розповідати спочатку. Я кажу, є поліцейський протокол, є час аварії, є в мене всі докази того, що все сталося саме так, як розповідаю я, не та чокнута. В мене вже не було для неї ніяких адекватних назв, розумієте? Я вже була... Я взагалі намагалася до цієї ситуації відноситися з сміхом, з якимось гумором, тому що, ну, абсурд, взагалі абсурд. Врешті-решт, знову ж таки, ми з ними поспілкувалися, вона мені сказала, щоб я заповнила форму, де я маю описати, що я хочу, значить, хочу я компенсації, чи хочу я, щоб мені відремонтували мій бампер, чи я хочу ще щось. І сказала, щоб я цю анкету заповнила і відправила їм. Ще вони сказали, що якщо я хочу, щоб мені машину відремонтували, вони будуть оплачувати машину на час, коли в мене цю заберуть на ремонт. Тобто маєте на увазі, що ви маєте право в них просити машину. Якщо ви, звичайно, хочете відремонтували. Вам можуть просто компенсацію виплатити, і ви там хочете ремонтуєте, хочете не ремонтуєте, так? Або можете поставити її на ремонт, і вам покриють ще оренду автівки. Або вам можуть покрити транспортні засоби, якими ви користуєтесь. Тобто це ви маєте знати. І от я заповнила цю анкету, я написала, що я хочу компенсацію, там не настільки великі пошкодження, але сама ситуація, що вона зробила мене винуватою у всьому, вона мене якось, ну, доконала. Я впевнена, що був би інший розвиток подій, якщо вона просто зі мною поспілкувалася на місці. І не було б цієї всієї метушні. Але плюси в цьому є такі. Я знаю тепер, як ця система працює тут. Я знаю, на який номер телефону потрібно звертатися, якщо таке ще раз трапиться. І я знаю, як це розрулити. Тому я сподіваюся, що якщо, не дай Боже, з вами таке трапиться, ви будете реагувати правильно, ви знаєте, як себе поводити, обов'язково робіть фотографії. Це відео буде ще продовжено, коли я отримую якусь відповідь зі страхової компанії. Тому що я відправила десь 4 дні назад, але за рахунок того, що зараз можливі свята, вони не обробляються. Але вони мені присилали вже людину, яка також робила оцінку автівки. В них у страховій компанії є своя така людина. Це для мене трошки теж незрозуміло, адже, по-перше, мені здається, що важливо, що є такий поліцейський рапорт. Тож, дякую вам за увагу цього разу. Це відео вийшло дуже об'ємним, але, я сподіваюся, дуже корисним і інформативним. Чекаю вас на наступних моїх випусках. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і всього вам доброго!